познайомились ми в аеропорту на роботі. Так склалося, що в мене там батьки в аеропорті працюють, мама. І Міша працював з моєю мамою в одній зміні. Там на роботі є такий хлопчик, Михайло, каже, скільки разів він би не йшов, він все буде вітатися, він все буде зі всіма говорити, він такий приємний, він такий, ну, дуже файний хлопець. Кожен день приходжу в зміну, так думаю, так, де той Михайло, де той Михайло, прийшов. Ну, з першого погляду впали мені в око. Я так перше дуже уваги не звернула, бо в мене на той момент там були стосунки, але воно десь там в голові все одно відклалося. Але я вирішив не здаватися. Хочеш, не хочеш, ми постійно були разом. Постійно разом, сюди десь пересікались, і так помало почала зв'язуватися якісь стосунки. Я щаслива, що я з ним. Свідчення я надумав робити ще, напевно, з літа. Ми поїхали з друзями, були на Буковелі, вилізли на Говерло, були на Говерлі. В кінці у нас кінцевою точкою була Бакота. Я вирішив це там спланувати гарно. Це ми вечором сіли в ресторан вечеряти. І в мене піджанка така, так, Міша, давай, вставай, з Марічкою тебе сфотографую. Я розвертаюся, щось кажу, Міша, давай до тебе спиною, ще повернуся, ще так. І я став на коліно, здорнув Марічкою. Боже, він мені робить пропозицію, сльози. Я була настільки щаслива. З того почалось наше щасливе життя.